Так, може, таке сумне інтерв'ю виходить, я вважаю. Кожен з нас думає, що він слабший, ніж він насправді є. Свобода є лише в тому випадку, коли ти себе обмежуєш. Ну, взагалі, я сюди записувався як електронний музикант, але свій шлях я почав як електронщик десь рік тому. А до того займався барабанами. Зараз я тут займаю функцію барабанщика, бо у нас в гурті так достатньо електронщиків. Я взяв на себе функцію груву, і ми зараз реалізовуємо дуже класну пісню. Вона буде дуже цікава. Мій шлях мене з інструментальною привів в електронну, саме тому, що мені цікаво розширювати горизонти свого інструменту. Тобто, коли є певні обмеження в творчості, це дуже круто, там я відчуваю свободу, але що я не відчуваю цю свободу в цих обмеженнях, мені хочеться вже з цим розумінням виходити далі цих обмежень, але маючи в собі оцю думку, що свобода є лише в тому випадку, коли ти себе обмежуєш. Ці класні обмеження, тому що, ну, по-перше, ти попадаєш в команду з людьми, яких ти ніколи не бачив, з якими у тебе абсолютно різні погляди навіть на написання музики, навіть, що там сказати, навіть на початок написання. Ми сідаємо і думаємо, з чого почати. У кожної людини своя думка, кожен зі свого мікро-всесвіту. І на початку буває складно, тому що ви дійсно різні, кожен хоче себе показати, але згодом ви приходите до якогось консенсусу, знаходите сильні частини кожного учасника і створюєте щось, що підсилює скіли один одного. Для мене найголовніше було опинитися в такому середовищі, де ти займаєшся конкретно тільки музикою. От у нас тільки джеми, лекції по музиці, створення треку. Ну і вільний час ти спілкуєшся з людьми про що? Про музику. І у вас просто вічний оцей обмін досвідом або обмін відсутністю досвіда. І ви врешті-решт приходите до якихось класних рішень і підказуєте до одному щось нове. От навіть коли я вчився в універі, дякую моєму майстру, він був дуже класний мужик. Проте більшість знань ми дізнавалися один від одного. Так само тут у нас такий мікро-універ, але в такому чіл-режимі у нас є час на відпочинок. Ну, як сказати, якщо відпочинком називати заняття музикою, то так. Але загалом ми всі не виспані, хочеться єдине, що поспати, і можна ще так місяць проводити в таборі. Ну, тут багато чого заряджає. От вчора зарядив той факт, що ми послухали свою демку, і вона звучала вже досить так потужно, бо у нас дуже талановиті музиканти в нашому колективі, як і всі тут. Але мені пощастило бути саме з цими дівчатами та хлопцями. І ну, те, як вони мислять, мене дуже надихає. І що я вже казав, що кожен з нас думає, що він слабший, ніж він насправді є. І, можливо, знаходження в цьому середовищі, воно оцю невпевненість в комусь просто прибирає, і ти далі рухаєшся, розуміючи, що не обов'язково зараз все знати для того, щоб щось створювати. Ну і надихає вже ж атмосфера тут. Мені подобається той факт, що нам не можна звідси виходити, я дуже радий, тому що, покинувши цю локацію, я, звісно, трошки би розхитав би оце натхнення, яке зараз є у нас. Я свою кар'єру почав під час повномасштабного вторгнення. Це завдяки чи всупереч? Тут дуже це таке філософське питання. Проте я реалізувався якраз в цей період, і я радий, що це стається саме зараз. Проте, а вже ж дуже психоделічно трешово дивитися там сторіс, коли ти щось створюєш, хтось щось створює, а тут твої близькі знаходяться в зоні бойових дій, хтось вже там когось втратив, у когось немає кінцівок, але ну. Це просто наша реальність, і доводиться робити те, що ти вмієш. Наприклад, у мене є своя вечірка, яку я організував, події, називається вона «Брейкарня». От. Це благодійний захід, який я створив, коли став музикантом і запитав свого друга, як взагалі виступати, як мені потрапити на сцену. Він сказав, поки ти не організуєш свою вечірку, ти ніде не будеш виступати. Я це сприйняв буквально, і от зараз це є така подія, формація. І ми повністю всі кошти віддаємо моїм друзям, які на фронті зараз. І паралельно ще працюю в якості періодичного військового журналіста, знімаю сюжети і монтую в зоні бойових дій. Ой, можна буде вставити тут цікаву вставочку, якщо буде можливість. У мене є відео, де я пишу трек, а у мене поруч лежить тут автомат, тут лежать якісь рації, і хлопці збираються на завдання, а я пишу брейккор ремікс на сестричку Віку. Війна часом допомагає навіть усвідомити, що це може бути твій останній трек, тому треба його доробити, або це може бути твій останній альбом чи взагалі день.
І це інколи надихає, бо момент у морі, не дарма існує такий вислів. Я порівняв би це тільки з постійним, непохитним і неспинним поглинанням того, що тобі допомагає жити. Тобто ти як губка, але ти поглинаєш тільки певні інформаційні потоки, і потім ти вижимаєш із себе цю піну, і ця піна перетворюється в якусь магію. А вже ж в цей час мені дуже складно ставити якісь 100% реалізуємі цілі, бо у нас зараз ситуація, яка не дозволяє планувати далеке майбутнє. Проте у мене зараз мій шлях за цей рік досить був такий стрімкий, бо я виступив там на фестивалі «Брудний пес», до того ще на двох маленьких виступах, і у мене зараз такий алгоритм, такий, скажімо так, фестиваль-фестивали. У мене цілий рік відбувається багато різних досвідів з виступами. І от поки що мені хотілося б вірити, я скажу так, у мене зараз є ціль зняти свій кліп, і я в це буду вкладати свій кошт, буду всякими способами займатися самофінансуванням, тому що для мене зараз найголовніша ціль – це лишити цифровий слід після себе і реалізувати свої мрії. Все ж таки, те, чим я займаюсь, це була моя мрія, яку я собі придумав ще дуже давно, але якісь перепони мене зупиняли. Взагалі, я просто на барабанах грав десь років з 14 в різних гуртах, але наважитись створити свою сольну кар'єру музичну, у мене не вистачало, певно, якихось ізвілін для цього. Бо мені здавалося, що я себе просто трошки недооцінював в певний момент і не міг зробити перший крок. А усвідомлення того, що війна може все змінити назавжди, і я вже цього не спробую, змусило мене дуже уважно передивитися свої мрії і зробити нарешті те, про що я мріяв. А це було, може, вже років так 6. Я десь прибирав вдома місяць тому і знайшов папірчик, де я писав свої мрії десь років там в 23, і зараз 29. Там було абсолютно майже все те, що я зараз роблю. У нас, як то і мало бути, почалася ідея була А, а в результаті вона Б. Але це дуже круто, бо ми думали написати брейкбіт в 140 BPM, а зараз це R&B хіп-хоп в 110 BPM, точніше 87, прошу вибачення. Я просто в шоці з наших музикантів, у нас дуже талановиті, як я вже казав, ребятки. Рена дуже талановита піаністка, вона так все класно гармонізувала. Юля у нас супер крута вокалістка. Віктор – мультіінструменталіст, який вже давно грає і теж дивує своїми скілами, знаннями. І наш кашалот, він теж офігенний чувак. І мені дуже подобається його знання по електронній музиці. У нас у кожного є зараз своя функція, і ми її зрозуміло, що робити десь на третій день, що у кожного є дійсно своя сильна сторона, яку треба ще підсилити один одним і створити щось сильне. І у нас там взагалі стільки всього. Це як R&B, який переходить в drum and bass з засвінгованим хіп-хопом і ще й з дудуком. Це взагалі. Чекаємо трек. А я як чекаю, нам ще стільки всього зробити треба. Yeah.
Дякую.